Це Євген Смириковський, хірург Ужгородської міської лікарні, розповідь якого про нестачу засобів захисту та роботу під час епідемії коронавірусу сколихнула громадськість. Аби з'ясувати, чи дійсно це так, знімальна група зустрілася із лікарем одразу після чергування 8 квітня. На жаль, від початку введення карантину, я можу сказати по нашому відділенню, це було видано 10 окулярів не на весь персонал. Тобі ж ургентні хірурги передають ці окуляри один другому по зміні, обробляють дезрощенням, і це вже немає засобів індивідуального захисту. Від початку карантину видано 8 маск респіраторного типу, опять же на всіх, на весь персонал нашого хірургічного відділення. І видаються одноразові маски, але це від початку карантину мені особисто було видано 10 масок. Пан Євген каже, 10 масок потрібно на добу, а отримав стільки від початку карантину, а це майже місяць. Тому шукає і купляє засоби захисту за свій кошт, аби вберегти себе та родину. А тим часом у ЗМІ обласні чиновники звітують про забезпечення та готовність до епідемії коронавірусу у краї. Достатньої кількості одноразових рукавичок немає. Мити і обробляти антисептиками в одноразовій рукавиці – це дурниця. Після того в рукавиці починають липнути, і взагалі це є одноразові. На жаль, достойного рівня захисту немає. Про одноразові халати говорили, що вони є захисні, але поки що в лікарні ні в кого я не бачу, що є захисні халати. І нам не дали, у нас немає. Складується така ситуація, що у нас багатопрофільна лікарня, і ми несемо цілодобову ургенцію, надаємо допомогу. Це і кардіологічні, неврологічні, хірургічні, травматологічні хворі. Поток хворих зменшився в рази однозначно, але хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід. Головний лікар Ужгородської клінічної лікарні не підтвердив інформацію. Вислав для підтвердження фото. Є в нас маски. Є у нас одноразові костюми. Просто треба, щоб коли лікар спускається вниз у прийомний покой, щоб він то одівав на себе. В відділенні він ходить одним, але якщо є поступає ургентний хворий, ми ж не знаємо, кого привозять. Щоб він одівав маску, костюм і защитний шльопчик. Я вам зараз кину фотографію, чому як у прийомному відділенні то працює. Медики просто бояться йти на роботу за таких обставин, коли у двох колег вже підтвердили COVID-19.